Вітаю вас, шановні долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо нашу рубрику «Діалог з громадою». Дякую за вашу активність. Питань не є так багато, але є такі, які турбують мешканців. Відповідно, стараємось на них відреагувати, якісь моменти поправити, дати доручення і, відповідно, вирішити дані питання. Андрій, доброго дня, шановний керуючий ОТГ. Я вам писав за смітник позаду редакції «Свіча». При будові цегляни і трави позаду так тяжко виділити трактори людей комунгосп. Доручення дано, я не можу сказати, чи на цей момент воно зроблено. Ми з'ясуємо. Микола, доброго дня, пане мер. У місті є дві дитячі бібліотеки по вулиці Грушевської, проспекту Незалежності. Чого не зробили одну бібліотеку по Грушевську або по проспекту Незалежності? Одне з цих приміщень використати під більш корисні цілі, наприклад, об'єднати дві в одну. Пане Микола, дякую за питання. Воно запізнилося десь на місяців 7 або 8. Там є певна процедура, відповідно до закону, щодо перегляду мережі культурних закладів, бібліотек. Для цього треба було нам погодження Міністерства культури. Міська рада ще минулого року звернулася восени, якщо я не помиляюсь, до Міністерства культури своїм рішенням. Там було декілька об'єктів, ми отримали погодження вже від Міністерства культури щодо цієї дитячої бібліотеки, яка на Грушевського. Відповідно, після погодження Міністерства культури ми на сесії вже прийняли рішення про об'єднання двох закладів в один і буде один. Сергій, доброго дня, пане Іване. Підкажіть, будь ласка, хто контролює та відповідає за роботи по нанесенню дорожньої розмітки в долину? Вся розмітка крива, таке враження, що працівники не вміють користуватися банальним шнурком. Аж соромно дивитись. Мені теж, якщо чесно. Я дав зауваження відповідне і профільному заступнику, і керівнику КП «Комунгосп». Дорожню розмітку наносять працівники «Комунгоспу». Значить, зауваження зроблено, будуть виправлятись. Роман, доброго дня, пане мер. 27 серпня по роботі був в Новороздільській громаді, що у Львівській області. Там повним ходом ремонтують дороги, кладуть асфальт в селах громади і в самому місті. Можете прокоментувати, чому в нас гроші не дають на дороги, бо військовий стан там дають. Можете самі переконати, що там роблять дороги в соцмережах і інформації, бо поїхати з робочою поїздкою. Дякую, пане Роман, за запитання. Можливо, воно було трошечки раніше. Перед тим, як ми почали робити дороги, міська рада виділила біля 5 мільйонів гривень. Частину коштів спрямували нашому комунальному підприємству «Комунгосп» для закупівлі емульсії щебньогранітного і ремонту дорог, проведення благоустрою, своїми силами. Частину ми спрямували як субвенцію обласному бюджетові для ДП «Дороги Прикарпаття». Воно називається «Експлуатаційне утримання доріг». І ви, якщо захочете, зможете побачити. І в наших публікаціях, а якщо ні, можна наочно подивитися, в яких селах громади ми ремонтуємо дороги. Це є частина дорожнього покриття в Надієві, в Рахіні, Белеїв, Лоп'янка, Грабів, дорога з Яворова до Сулукова. Також зараз роботи продовжаться, тільки Бог дасть погоду, у Великотурянському напрямку. Значить, це, напевно, одна з найгірших доріг, які в нашій громаді. Ми туди заклали найбільшу суму коштів. Також відремонтовано міст в Слободі Долинській, це Тростянецький, Старостинський округ, ви можете бачити. Тому не можна сказати, що десь там робляться дороги, а в нас ні. Ми працюємо над цим питанням, є певні успіхи, звичайно, хотілося б, щоб всі дороги відразу і стали відремонтовані, але це неможливо. Неможливо і з точки зору фінансів, і з точки зору того, що воєнний стан зараз і дуже проблематично. Але, тим не менше, ми шукаємо можливості, їх знаходимо і ремонтуємо дороги. Значить, два запитання від Олі, від Івана Солокова стосуються роботи вуличного освітлення. Відповідне доручення КП «Комунгосп» дано.
зменшується світловий день, і відповідно ми вже десь після 20-ї години, 20-30, вмикаємо, і освітлення працює до комендантської години, до 23-ї. Ми зекономили значну частину коштів, коли дотримувалися строго світломаскувального режиму, не вмикали освітлення. Ці кошти ми спрямували на додаткову закупівлю палива для КП «Комунгосп», оскільки ви розумієте, що паливо зросло там більше, ніж в декілька разів. В бюджеті такі кошти не були закладені, але економія на освітлення дозволила нам забезпечити комунгосп паливом і відповідно вчасно вивозити сміття, проводити обрізку дерев і інші покістрави і інші роботи. Дасть Бог, ще зекономимо і нам треба прийти нормально в зиму. Дефіцит зараз по пальному, по його забезпеченню, приблизно 2 мільйони. Для КП «Комунгосп» за інформацією, яка вчора поступила від профільного заступника. Відповідно, нам ці кошти треба буде десь знайти, десь зекономити, в тому числі і на освітленні. Ми стараємося це робити, тому з розумінням поставтеся до цього питання. Наталія, добрий день, шановний пане голово. Мене цікавить таке питання про рух автобусів в селі Надіїві в вихідні дні, тому що ми не маємо чим їхати на роботу. Хватить того, що на головній дорозі не стоять буси на повороті, і було питання про зупинку. Пані Наталя, нещодавно було звернення із жителів. Якась частина питань, пов'язаних із транспортним сполученням, вже вирішена. До нас зверталися і жителі, і через старосту, і через наших хлопців, учасників бойових дій. Звичайно, не всі питання вирішені. Питання зупинки, воно важливе. Там необхідно рішення служби автомобільних доріг області, бо це є дорога національного значення цих компетенцій. Там її треба розширювати. Якісь пропозиції ми вже подали з профільним заступником, очікуємо на якесь погодження, ну і десь в майбутньому, я думаю, це буде вирішено. Непростий там поворот в Надію, якщо їхати з сторони долини, тільки одна смуга руху, і машини, які повертають до села, створюють перешкоди тим, які рухаються позаду. Там би хотілося ще одну смугу обгону справа зробити. Не дуже просто, оскільки там ще потічок протікає, є місточок. І це все ув'язати, потрібно якогось такого комплексного рішення. Ми пропозиції, ще раз кажу, надали до служби автомобільних доріг. Будемо це питання просувати далі. Доброго дня, пане Іван Михайло. Хотів би ще раз звернутися до вас щодо питання прибудинкової території за адресою Незалежності 14, яку підприємець незаконно використовує з 14-го року як парковку для школи танців. Постійний відтік відвідувачів даного закладу створює постійний шум від руху авто по шутровому покриттю, створюючи незручно до мешканців іноді до 22-ї години. Також від діяльності закладу знищуються газони, тому що відвідувачі масово паркують свої авто на газонах. І чи нормально, коли лунає повітря на тривогу, заклад працює, враховуючи той факт, що основним відвідувачем є діти. Дякую за розуміння і надію, що ви теж почуєте нас, приймете міри. Також цікаво, скільки часу потрібно, щоб це вирішити. Пане Михайло, питання, скажімо так, тут декілька запитань. І я не думаю, що всі вони, є доречними. На вашу думку, напевно, всі, але на думку тих батьків і тих діточок, які займаються в школі, можливо, не всі. Так, там є шутрове покриття, інакшого на даний час зробити не дуже просто. І відповідно, коли рухається авто по будь-якому твердому покритті, це створює певний шум. Він точно не є такий, який може заважати людям десь в квартирі. Щодо того, що люди паркуються, звичайно, людям треба під'їхати, треба привезти дітей до школи, чи треба завести дітей до школи.
Звичайно, питання облаштування додаткових паркомісць може стояти. Я дам доручення управлінню благоустрою, щоб вони розробили схему паркування, подали на затвердження виконавчого комітету, щоб, можливо, скажімо так, врегулювати, якщо там є питання щодо там газонів і так далі. Звичайно, неприпустимо знищувати. Краще розробити схему, її затвердити і відповідним чином облаштувати. Таке завдання буде дано, і ми його, сподіваюся, вирішимо. Щодо повітряної тривоги, мені такі факти невідомі, але всі повинні дотримуватись правил, і життя, здоров'я дітей – це є найважливіше. Відповідно, під час повітряної тривоги всі мають йти в укриття. І це однозначно. Я вам дякую за вашу активність, дякую за запитання. Цей тиждень з 19 по 28 вересня у нас проходять засідання постійних комісій Ради. Ми готуємося до чергової сесії, чергового пленарного засідання, яке відбудеться 29 вересня. На його розгляд виносимо питання призначення старости, яких в старостинських округах, яких ще немає, це Солоків, Якубів, Діброва, Солоківський старостинський округ, це Княжолуцький старостинський округ. Також питання внесення змін до бюджету. Ми вже будемо по завершенню вересня дивитися, які в нас є надходження, які видатки, відповідно, коригувати план за 9 місяців. Також ми проведемо дискусію з депутатами, з головами фракцій постійних комісій стосовно пріоритетів, напрямків і сфер освоєння коштів ПАТ «Укрнафта», які вже починають надходити. Це не є, скажімо так, якісь величезні суми, вони розбиті на щомісячні платежі, але тим не менше ми вже починаємо отримувати як плату за землю, так і плату за мировими угодами за ті попередні періоди. Відповідно, питання спрямування цих коштів є надзвичайно важливим. З одного боку, безумовно, ми покриваємо ті видатки, які держава не забезпечила своїми субвенціями, наприклад, освітні субвенції. Держава зменшила її обсяг на 10% при недостачі, яка в нас була на початку року, ще зменшити це дуже непросто, але ми розуміємо, що ці видатки перенаправлені на сферу оборони нашої держави. Тому ми цей дефіцит, свята справа, маємо забезпечити і покрити. Але є, буде ще частина коштів, яку потрібно буде спрямувати на якісь розвиткові речі, розвиткові проекти, які дозволять нам або зекономити якісь ресурси, або вкласти в такі речі, які в майбутньому принесуть громаді дохід. Я переконаний, що це буде правильне рішення, і ми з депутатами якраз перед цим пленарним засіданням проведемо таку широку дискусію, щоб правильно спрямовувати ці кошти, які впродовж цих наших, принаймні, 3 років будуть надходити в досить значних сумах, які дотепер не надходили. Вас, шановні громадяни, також закликаю, скажімо, своїх коментарях чи навіть запитаннях до цієї рубрики надавати свої пропозиції, ті проблемні питання і ті ділянки, де ви бачите, які проекти, скажімо так, міні-проекти розвиткові або спрямовані на економію якихось ресурсів громадяни бачать, пропонують, їх, я вважаю, треба буде підтримувати. Можливо, не якісь такі величезні, грандіозні, але навіть мінімальні речі, вони, напевно, будуть корисні. Подавайте, ми будемо їх обговорювати, ми будемо їх аналізувати. Я думаю, що навіть якимось таким чином ми зможемо вирішити деякі питання. На цьому завершуємо сьогодні. Дякую вам ще раз за активність. До нових зустрічей.